Добрий день, шановні земляки. Давно вже я не виходив в ефір. Нагода та, що ми на даний момент, можна сказати, що підійшли до завершення чергового опалювального сезону в нашій лікарні. Завжди так ставалося, що опалювальний сезон буде. Це завжди виклик для підприємства, для організації, для закладу. А так само він і був і для нас. Ми його пройшли успішно, ніяких надзвичайних станів не було, ЧП не було. В лікарні завжди було тепло, завжди лікарня була з водою, лікарня була зі світлом. Навіть ті часи, коли вся країна була в блекаутах, ми завдяки генератору мали світло і лікарня працювала безперебійно. Тобто можна так сказати, що ми не відчули тих проблем, які були на той час в країні. Що нам вдалося змінити за цей період? Ми не зупинялися на тому, що вже ми маємо. Ми продовжуємо змінювати лікарню, модернізувати лікарню. Ми продовжуємо працювати над поповненням і розширенням лікарського складу, а відповідно і збільшуємо кількість медичних послуг у нас в лікарні. Лікарня продовжувала надавати допомогу як опорна лікарня, тобто багатопрофільна лікарня. Ми повністю відповідаємо по своїм діям принципу медичних гарантій, відповідно до договору, заключеного з Національною службою здоров'я України. Приємно, що практично великих, грубих і частих нарікань на нашу діяльність не було. Це мені приємно було відмітити. Які зміни відбудуться у нас найближчим часом? Ну, скажімо так, на даний момент, з 1 числа, у нас відбулися деякі кадрові перестановки в лікарні за рахунок нових людей, нових лікарів. Надіємося, що вони принесуть свої нові ідеї, нові бачення, і це ще більше вплине на розвиток лікарні. Ми продовжуємо займатися благоустроєм території. Хочемо зробити, щоб територія була чиста, красива, охайна, щоб люди з задоволенням приходили в лікарню. Та як зараз з задоволенням, дітки бігають у нас в лікарню погуляти. Це приємно. Що в нас в планах? В планах на майбутнє ми маємо десь в червні місяці вже відкриємо відремонтовану лабораторію, де буде у нас сучасне обладнання, що наша лабораторія вже тепер навіть і зовнішнє, і внутрішнє убранство не буде відрізнятися від тих приватних лабораторій, а не тільки тими спектром аналізів, які ми проводимо. Десь на червень місяць ми плануємо відкриття нового реанімаційного відділення, орієнтовно десь на 24 ліжка, відділення, в якому буде сконцентровано всі тяжкі хворі. Там буде цілодобовий персонал, який буде спостерігати за діяльністю хворих, за їхнім лікуванням, перебігом лікування. Це такі якби плани, які у нас ось на найближчі пару місяців. Чим зараз займаємося? Ну, основна зараз задача у нас складається в тому, що були внесені зміни до реформи охорони здоров'я вже буквально слідчого року. Та можна сказати, що в цьому році таке поняття, як опорна лікарня, щезає, вже не буде опорних лікарень, вже будуть лікарні надкластерні, кластерні, нові назви, нові функції, нові поняття вкладається в це все. Чи це буде краще? Час покаже. Я коментувати особливо не хочу ці зміни, тому що позитиву я в них бачу дуже мало. Відповідно до цієї класифікації будуть лікарні надкластерні – це обласні, а кластерні – це міські лікарні. Районні лікарні, в кращому випадку, якщо вони можуть відповідати тим вимогам, ми якраз відповідаємо всім цим вимогам,
буде лікарня загального типу. Таких лікарень загального типу на теренах нашої області, на жаль, небагато серед районних лікарень. Яка доля буде інших лікарень, які навіть не відповідають принципу загальної, невідомо. Зараз у нас йде боротьба за те, щоб ми все-таки увійшли в склад як кластерна лікарня спорожної мережі області. Чим це викликано? Бо у нас найвеликий район, Житомирський район, 600 тисяч населення, і обійтися одною лікарнею кластерною на 600 тисяч населення – це неможливо, бо в постанові має бути максимум десь на 150 тисяч. Та що їх лікарень має бути не менше трьох, а то і чотири. Та що ця ще боротьба до 1 травня йде, ми в ній приймаємо участь, ну, надіємося на позитивний, що ми все-таки отримали це право. Навіть якщо ми не зможемо отримати це право, це нічого не змінить в роботі лікарні. Ми далі будемо працювати, ми далі будемо надавати всі ті види допомоги, що ми надаємо. Далі будемо розвиватися. Скажемо так, погіршення пацієнт не відчує. Дякую за увагу. Ласкаво прошу до нас. Не треба шукати, де краще, тому що, повірте, краще завжди вдома. Я вам всім дякую.